Добрий день, з вами Олеся Халецька. І сьогодні будемо говорити про прилад SmartLife модель 2019 року. Прилад SmartLife – мій помічник у питаннях оздоровлення. Я вже користуюся приладами досить давно, але прилад SmartLife 2019 року мене вразив особливо. І зараз про свої враження від приладу, від користування ним я хочу розповісти. Отож, що мені найбільше сподобалося? Ну, давайте його увімкнемо. Подобається дуже, як його програмувати. Дуже легко запрограмувати потрібні комплекси і потрібні, скажімо так, програми на приладі SmartLife 2019 року, модель випуску. Як це відбувається? Ну, по-перше, у нас тепер все робиться на рівні інтуїції, так? Наприклад, вирішили ми запрограмувати прилад. Для того, щоб запрограмувати, також у нас всі програми додаються в меню користувача. Ми вибираємо з загального списку їх, ну, наприклад, алергологія. Ну, наприклад, програма алергія. Так? І тут нам пропонує запустити. Якщо ми підтвердимо цю програму, то ми її можемо або запустити, або повернутися назад. Якщо ми хочемо її додати, то в нас тоді є наступний вибір меню, якщо ми хочемо її додати в меню користувача. Це додати кнопкою «Запустити», так? Або вибрати її і тоді запустити вже безпосередньо з переліку. Ми її можемо додати кнопкою «Запустити». Тобто тепер ми не помиляємося і не додаємо зайвих програм кнопкою «Enter», так? А завжди, якщо хочемо підтвердити на 100% якусь операцію, завжди обираємо цю кнопку. Ще мені дуже подобається, як тепер можна скласти набори програм для себе. Справа в тому, що мої клієнти часто до мене дзвонили і запитували, які вже мають прилади, наприклад, ще з 2015 року користуються, тобто дуже давно, так? Як їм створити новий набір. Кожного разу вони про це забували. Ну просто була якась паніка з цією комбінацією клавіш, яка в нас була раніше. Тепер ми врахували ці побажання. І тепер ми дуже просто можемо зайти в меню користувача. У нас є свої обрані програми. Не потрібно думати взагалі, так? Дуже зручно. Кнопкою «Назад» ми виходимо, кнопкою «Вибрати» ми вибираємо програму, наприклад, якщо хочемо вже користуватися, підтверджуємо цю програму і нажимаємо «Запустити» для того, щоб її увімкнути. І є кнопочка «Запустити» на цьому. Так, якщо ми не підтвердили програму, а запустити всі разом, це означає додати в набір. Якщо ми натиснемо «Додати в набір», прилад автоматично створить нам набір, і це буде набір у нас під номером 1. Так? Ми заходимо в набори, і у нас вже з'явився набір номер 1, в якому всі програми, які були додані у нас в меню користувача. Якщо ми вирішили поміняти щось, замінити, витерти ці програми, додати інші, наступний набір автоматично буде створюватись набір номер 2. Якщо ми вирішили видалити набір, тоді, знову ж таки, дуже просто. Потрібно зайти в меню настройок і видалити набір. Так? Ось у нас тут додалося ще інженер до меню тепер є. Ну, одним словом, видалити набор. І, відповідно, там ми вже можемо видаляти відповідний номер набору, який нам більше не потрібен. Таким чином, приладом стало користуватися набагато зручніше, набагато більш ергономічніше меню стало, яке дозволяє нам більше не задумуватися, а не використовувати жодних комбінацій клавіш, а тільки дивлячись на підсказки, зробити всі дії на приладі, так? І використовувати свій домашній лікар для лікування, а не, власне, для того, щоб читати, як же запрограмувати прилад після 3 років користування ним, так? Як для мене, дуже зручно, що в приладі є набори програм SmartLife, які дозволяють нам їх взагалі не програмувати, тобто завжди очистка і детоксикація у нас під рукою, і програма антигельмінтна у нас завжди під рукою, нам не потрібно ні програмувати, ні хвилюватися, що ми забудемо який номер, ні хвилюватися, що ця програма зітреться, тобто автоматично все у нас тут вже є, ми тільки пам'ятаємо, що це
мої набори SmartLight, програми SmartLight називається так. Відповідно, прилад SmartLife дуже зручний також тим, ще одна велика перевага, ну, особисто для мене, тому що я, наприклад, не знаю, як, ну, не те, що не знаю, як, але дуже не люблю заряджати батарейки. Є в мене такий цей, тому що я не знаю, то де зарядний пристрій, то ще десь, де там ми поставили, постійно у нас діти ці батарейки беруть. Одним словом, то було страшне. Тепер у нас не потрібно витягувати ніякі батарейки, не потрібно нічого робити, просто поставити на своє зарядне від свого власного мобільного телефону, якщо це не iPhone, так, тут підходить роз'єм, де б ви не були, ви завжди можете зарядити свій прилад SmartLife. Більше того, прилад SmartLife на одному заряді працює довше, працює порядка 56 годин. Тобто це ще одна перевага, яка дозволяє приладом користуватися наповну, так? Не заряджати його постійно, розряджати, так, а користуватися наповну. Дуже зручно. От, тому думаю, що переваг ще дуже багато. Я хотіла сконцентруватися саме на цих перевагах, саме на меню користувача. Звичайно, що мені також дуже подобається, що в цьому приладі є можливість без перепрошивки, так, додавати нові програми. Є можливість, ну, тобто з'явилося набагато більше можливостей також і по додаванню нових програм в прилад. Тому що ви знаєте, що компанія Smart System має договори напряму з 6 американськими інститутами, розробниками програм частотних для лікування, так, і безпосередньо в нас постійно додаються програми, базу програм. І на цьому приладі в нас є така можливість їх також додавати, оновлювати навіть без перепрошивки, не кажучи вже про те, що можна і перепрошивати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!